Написати книгу – це лише половина справи. Набагато важче її видати. Про це знають у обласній спілці письменників. На сьогодні вона налічує півсотні членів. Щороку з-під їх пера з'являється як мінімум з десяток рукописів. Лише минулоріч влада звернула увагу на проблеми літераторів. Вони освоїли аж 128 тисяч. У 2013-му розраховують на третину мільйона. Ті ж, хто не потрапляє під державну програму фінансування, шукає гроші у власних кишенях. Це залежить від самої книги, скільки, який обсяг. Скажімо, книга сторінок, прозова книга сторінок 250, треба не менше 9-10 тисяч. До 300 сторінок десь так і 1000-9-10. Про гонорари я такого не чула, щоб якісь видавництво в Рівному платили гонорари письменникам. Поки що в нас, на жаль, немає. А видають ці книги за програмою згідно з тим, хто переможе в тендері. Є конкурс між видавництвами. Одне з найпопулярніших видавництв в Україні – «Баба Галамага» своїм авторам гонорари платить. Проте і тут в рік видають в середньому лише два десятки книг. Іван Малкович, засновник видавництва, уже два десятки років у цій справі, радить письменникам гнатися не за кількістю, а за якістю. Автори отримують гонорари. Якщо це дуже книжки, які мають величезні наклади, то отримують хороші гонорари. Коштує це завжди багатьох нервів. Найкращі книжки робляться в нервах. Може, минулого року ми видали там 20 з чимось книжок. Але я сподіваюся, що ми не видаємо таких книжок, які засмічують культурний простір. І навіть Іван Малкович, прихильник паперових книг, на прес-конференцію до журналістів прийшов з айпедом в руках. Демонструє необмежені можливості нового творіння видавництва – дитячу електронну книжку «Гру «Снігова королева». Можливо, це іще один дзвіночок до того, що паперові книги вже невдовзі стануть абсолютно незатребуваними, як би прикро це не звучало. Людмила Савонькіна, Артем Логовський. Новини Рівного.